Освіта і професія – вибір відповідальний. Його син пані Оксани зробив вже у 8 класі. Він прийшов додому і заявив: «Мамо, в нас в школі роблять медичний ліцей, і я хочу бути медиком, я піду в ліцейний клас». Вже з 1 вересня таку можливість матимуть усі, хто переходить у 10 класи. Адже 40-річну 15-ту школу Тернополя реорганізують у навчально-виховний комплекс «Школа медичний ліцей». Відповідно, крім універсальних, у навчальному закладі будуть і ліцейні – 10-ті і 11-ті класи. Набір у них освітяни оголошують вже тепер. На вступників чекає диктант з української мови та тести з хімії і біології. Діти зараз якраз закінчують 9 клас, отримують документи про освіту, і 14 червня ми чекаємо на них в 10-й годині в нашій школі для першого етапу таких випробувань. А другий тур відбудеться вже 15 серпня. Можуть деякі діти ще виявити бажання впродовж літа навчатися в такому класі, тому вони будуть мати можливість це зробити 15 серпня. Це стосується не лише учнів 15-ї школи. Поступити у школу медичний ліцей може кожен і не обов'язково тернополянин, аби тільки бажання та знання були. Моя донька в цьому році закінчує 9 клас. І з 1 вересня я маю надію, що вона потрапить у ліцейний клас. Вона давно цікавилася медичними науками, вона гарно знає біологію, цікавиться хімією. І вона сама прийняла це рішення. Має бажання, давно визначився, ким хоче бути, мріє бути лікарем. От готується вже, власне, мріє попасти в ліцейний клас. Ліцейні класи – альтернатива репетиторству, кажуть вчителі. Додаткові заняття з природничо-математичних наук, їх поглиблене вивчення і навіть нові навчальні предмети. Будуть вивчати 5 годин біології, 4 години хімії, 2 години фізики. Будуть предмети, які спецкурсами читатимуться викладачами медичного університету. Та й наочності не бракуватиме. Спочатку допомогу пропонує Тернопільський державний медичний університет імені Івана Горбачевського. Згодом модернізують шкільні лабораторії. Для учнів 8-9 класів запровадять допрофільне навчання.